Путін загнаний у глухий кут. Він навіть сам колись казав, що щура, котрого заганяють у глухий кут, це його дослівні слова, можна перетворити на вовка. І пригадаємо тут у цьому контексті ядерну кризу 1962 року. Ядерні ракети Р-12, наймасовіша балістична ракета Радянського Союзу того часу, із дальністю завдання ударів більше ніж 4000 кілометрів, були розгорнуті на Кубі, приведені до бою і готові до застосування. Там, направду, йшло на години. Це було чисто емоційне рішення Хрущова, але воно було. Врегулювали там ту кризу, але Хрущову нічого не загрожувало, про розпад Радянського Союзу взагалі не йшлося, принаймні того часу. Тепер дивимося на Путіна. Йому загрожує не тільки кримінальне провадження, якщо умовно його можна арештувати, я, правда, не уявляю, як це зробити, але допускаємо, що таке стається. А в разі поразки класичної в Україні, а в моєму розумінні їхня поразка – це вихід хоча б на стару лінію розмежування, хоча б на стару, це так от буде дуже серйозна поразка, то його чекає фізична смерть.